Річка Вовк у селі Ружичанка Хмельницького району колись була доволі широкою та глибокою. Пригадує місцевий житель, голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Різніков. Каже, в дитинстві тут водилося багато риби. Комусь захотілося вирівняти цю річку, зробити канал осушувальний, так теж осушувальний канал. Що це малося на увазі, я не знаю. Ну, пробили, земляні роботи провели. Зробили той канал. І так, ні річки нема, і той канал вже брудний. Там колись, ми ще навчалися в школі, танк, от полігон тут недалеко, був військовий полігон, танки їздили. То якийсь танкіст вирішив через річку проїхати, він в ній забуксував, сьогодні там нема води. Однією з причин обміління річок в Україні є меліорація, вважає Юрій Різніков. За його словами, ще у 70-х роках минулого століття піднімалося питання про шкідливий вплив меліоративних робіт на навколишнє середовище. Нам пояснювали, що ні, ну це обезвоження, бо потрібно виростити, дати врожай. От від врожаю там людей нагодувати потрібно. Зробили меліоративні роботи. Це частина тої проблеми, яку ми сьогодні бачимо з повноводністю наших річок. Ще однією з причин відсутності наповнення річок вчені називають глобальне потепління у світі, додає Юрій Різніков. Науковці виводили теореми, що це хвильова проблема, але ми сьогодні бачимо, що ті вже контрольні терміни пройшли. Вияснили, що крім природнього процесу, там процес впливу людини на цю ситуацію є і таки значний. Річки Хмельниччини можуть міліти ще більше, і це може викликати критичну ситуацію з питною водою, каже начальник регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області Юрій Демінський. Маємо наслідок того, що зимою не було зовсім снігу, сніговий покрів був відсутній, маємо дуже великі проблеми з кількістю опадів. Звичайно, це не може не відобразитися на наповненні наших водних об'єктів. Ми приходимо до критичних параметрів. І сьогодні водність настільки мала, що ми можемо отримати такий негативний результат, як на багатьох річках просто буде відсутні санітарні витрати. Тобто таке може бути, що після багатьох водних об'єктів, які є в нашій області, вода не буде вниз бігти взагалі. Найгірша ситуація з поверхневими водними ресурсами у Полонському районі, додає Юрій Демінський. Сьогодні всіма службами в області, які дотичні до вирішення цього питання, вживаються максимальні дії, які би забезпечували утримання водосховища біля Полонного в тих параметрах, які дозволяють забезпечувати людей питною водою. За рахунок тих водних об'єктів, які вищі по течії, ми щомісяця коригуємо, встановлюємо нові режими. Щоб вирішити проблему питної води для сільського населення, потрібно відновити старі свердловини та створювати нові, каже Юрій Демінський. Зокрема, у Полонному цим наразі займається, каже полонський міський голова Франц Кримський. Йде Березанський каскад, Микулинський каскад і Грицівський. Там є запас води, ми його тримаємо для того, що якщо буде рівень тут падати, ми будемо спускати там по 10-15 сантиметрів, робити скид води. Ми до осені перейдемо повністю на свердловини. У Лондоні вже буде питна вода, нормальна, хороша, якісна. Зараз проводиться повністю заміна фільтрів. Привезли зараз 60 тонн цеоліту, чистимо повністю басейни, запускаємо туди воду, робимо чисту і даємо людям. Це буде на жовтень-листопад місяць. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.